Всім привіт! Мене звуть Артем і ви на каналі DevOps 01. У нашому попередньому відео ми намагалися відповісти на найперші питання, які задає DevOps-інженер, коли починає працювати з будь-якою кодовою базою. А саме, хто буде відповідальний за цю кодову базу, які люди будуть з команди розробки працювати з цією кодовою базою, і яка в них буде стратегія бранчування. Ми відповіли на ці питання і зробили необхідні налаштування. У нашому сьогоднішньому відео я пропоную піти трошки далі, а саме, як зробити ефективний Continuous Integration і відповісти на питання, як ми будемо збирати наш код і як робити це ефективно. Давайте починати. Як нам відповісти на питання, що наша CI/CD-система працює ефективно? Для цього ми повинні використовувати деякі метрики, про які ми зараз з вами поговоримо. Найчастіше ми використовуємо наступні метрики. Перше – це частота наших білдів. Друга – це тривалість наших білдів. Якщо вони тривають довго, то ми повинні робити їх коротше. Далі це відсоток успішних білдів до всієї кількості білдів, які були запущені. Далі це failure rates або відсоток неуспішно пройдених білдів, тому ми повинні дивитися на ці показники, щоб зрозуміти і знайти те місце, яке визиває у нас проблеми. Далі це тест coverage або покриття нашого коду тестами, тобто ми повинні намагатися розробляти продукти таким чином, щоб вони були максимально протестовані. Все протестувати неможливо, але ми повинні намагатися тест coverage робити максимально великим. Далі це якість нашого коду, тобто використовуючи такі інструменти, як SonarQube, наприклад, ми можемо перевірити якість нашого коду на відповідність стандартам програмування тої чи іншої мови. Чи використовуємо ми правильні патерні, чи навпаки, в нас велика кількість антипатернів розробки. І, звісно, це швидкість розгортання нашого коду, тобто у нас є джоби, які збирають, тобто білд-джоби, ми по цим білдам можемо робити assumption, тобто використовуючи такі метрики, як build frequency, ми можемо зрозуміти, як часто ми збираємо з цієї кількості зібраних артефактів та й запущених джобів під ці активності, який відсоток пройшов успішно, який пройшов неуспішно, яка середня тривалість кожної джоби, чи є у нас покриття тестами, і взагалі яка якість у нас коду, і потім, як швидко ми розгортаємо зібраний артефакт вже на якийсь цільовий environment. Ще раз давайте нагадаємо базову структуру будь-якого CI/CD пайплайну. Перше, що ми завжди маємо, це якийсь гід активності. Тобто будь-яка автоматизація в рамках CI/CD, вона реагує на якийсь гід-евент. Це може бути push в якийсь відповідний репозиторій, відповідну бранчу, та, наприклад, створення merge-реквесту або pull-реквесту, залежачи від того, який інструмент ви використовуєте. Наприклад, в термінології GitHub це буде pull-request, в термінології GitLab це буде merge-request. Далі ми маємо перший рівень автоматизації або Continuous Integration, тобто та активність, яка повинна у нас робити тестування нашого коду, використовуючи там юніт-тести або статичний аналізатор коду типу SonarQube. І далі ми повинні зібрати якийсь артефакт. Це може бути якийсь там контейнер імідж, який ми збираємо, або це може бути якийсь там пекедж для відповідної мови програмування, NPM чи Python-овський pip package, тобто ми обираємо вже саме від структури проєкту. І далі ми все це діло розгортаємо на environment для вже якогось довгого тестування, або якщо ми вже щось протестували, ми можемо це вже відправляти на staging environment, а потім вже робити promotion до production environment. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до Continuous Integration Pipeline. Наприклад, у нас є проєкт, для якого ми повинні збирати контейнер іміджі. Ми будемо використовувати для цього Docker, і також ми маємо вже там якусь домовленість на проєкті, що ми будемо використовувати AWS Cloud. Якщо ми працюємо з AWS Cloud, то там є Elastic Container Registry або ECR, і ми можемо налаштувати нашу джобу, щоб вона пушила туди зібраний код. Для цього ми можемо мати приблизно таку структуру пайплайну. У нас буде GitLab Runner, який буде безпосередньо перед білдом робити процедуру аутентифікації. Ми можемо її налаштовувати різними способами, використовувати Secret Access Key або, наприклад,
краще використовувати інтеграцію з OIDC, про яку ми трошки далі поговоримо. Також у нас може бути проект, в якому нам безпосередньо потрібно буде збирати пекеджі, наприклад, для Node.js. Ми можемо для цього використовувати релізний пайплайн, який буде використовувати якісь артефактори. Це може бути, власне, інтегрований в GitLab, може бути якийсь екстернал. Тобто наша задача зібрати пакет і аутентифікуватись безпосередньо у артефакт Registry і відправити туди наш зібраний пакет. І також у нас може бути якась частина CI пайплайну, яка буде відповідати за аналіз нашого коду, як вже було озвучено, на відповідність стандартам розробки, патерни, антипатерни, також на наявність якихось вже відомих вразливостей, якщо ми використовуємо якісь там застарілі версії пакетів. Для цього ми можемо використовувати такі інструменти, як SonarQube, і налаштовувати безпосередньо пайплайн, щоб він у нас зробив аналіз коду і потім відправив репорт вже в підключений SonarQube проект, де ми потім можемо через UI-інтерфейс подивитися, що з нашим проектом з точки зору коду, або відправити кудись цей репорт в email або в іншу систему агрегації. Також ми можемо перевіряти наш докер-файл такими утилітами, наприклад, як Checkov. Для того, щоб наші Continuous Integration джоби працювали швидко та ефективно, ми можемо використовувати наступні інструменти, які є як у самому GitLab, так і інструменти, які ми можемо в цей GitLab інтегрувати. Перше, що ми можемо використовувати, це паралелізація джоб в наших стейджах. Наприклад, якщо у нас є декілька джоб, які не конкурують між собою, тобто вони не залежать один від одного і вони не підготовлюють якийсь артефакт, який є initial statementом для наступної джоби. В такому випадку ми можемо їх запускати паралельно, і таким способом швидкість нашого пайплайну збільшується, і час виконання нашого пайплайну, відповідно, зменшується. Далі, якщо ми працюємо з, наприклад, збиранням докер-імеджей, дуже важливо налаштувати кешування докер-леєрів. Це нам потрібно для того, щоб кожна наша білд-процедура, яка запускає докер-білд, не стягувала кожен раз базовий імідж, всі його леєри. Потім, коли ви запускаєте процедуру вже Docker-build, і у вас з вашого докер-файла стягуються інструкції для докер-білда, вони також максимально кешувались. Тому що зазвичай ми збираємо багато іміджей, і якщо ця процедура буде налаштована неефективно і буде займати багато часу, то, в принципі, будуть страждати наші основні метрики, такі як build time або deployment time. Бо deployment у нас може включати також саму процедуру білда. Як ми можемо побачити на цій картинці, у нас є шматочок конфігурації самого GitLab, де ми можемо побачити, що ми використовуємо таку абстракцію GitLab як сервіс, який може нам дати можливість працювати з такою концепцією, як Docker and Docker. І також ми можемо побачити, що перед Docker Build процедурою ми стягуємо базовий імідж і використовуємо його як кеш. І таким чином Docker Build процедура буде проходити набагато швидше, тому що у нас вже більшість леєрів вже буде присутня. Якщо ми працюємо з збиранням якихось пекеджів, ми також повинні використовувати кешування як самого GitLab. І також ми можемо ще підключати якийсь external кеш на GitLab ранери, про які ми поговоримо трошки пізніше. Сама концепція дуже проста, тобто ми можемо використовувати кешування в ситуаціях, які у нас opposite до parallelization. Тобто, якщо у нас є декілька стейджів, які можуть використовувати загальний кеш з, наприклад, Node.js пакетами, то ми в рамках першої джоби, яка буде робити npm build, кешуємо ці пакети. І потім наступна стейджа, їй вже достатньо цей кеш підключити і далі вже просто безпосередньо запускати якісь там інші скрипти з package.json для того, щоб запускати, наприклад, тести. І ці тести вже будуть запускатися, вже не потрібно для них вже нічого збирати, тому що ми якраз таки перевикористали кеш. Також ми можемо використовувати для того, щоб наша розробка була більш секюрною та більш універсальною, ми можемо використовувати GitLab Package Registry як Target Registry для вашої, наприклад, якщо ви паблішите
NPM-пакети. Як ми можемо побачити, якщо ми працюємо з паблішингом Node.js пакетів, у нас є файл npm.rc, в якому ми вказуємо, з яким реєстрі ми працюємо і які токени для доступу для цього реєстрі ми повинні використовувати. Тобто ці токени ми можемо забрати з environment variables самого GitLab, і потім декілька командами, там echo, ми цей npm.rc створюємо і потім запускаємо npm publish або, наприклад, npm semantic versioning. Також, щоб не працювати зі статичними креденшалами, ми можемо працювати з OIDC або Open Identity, який налаштовує динамічний спосіб отримання AWS креденшалів через AWS STS сервіс. Для того ми повинні створити в AWS IAM відповідний identity, який буде вказувати на ваш GitLab репозиторій або на якусь групу репозиторіїв. Також ви створюєте IAM-роль, яка буде мати відповідні пермішені, які ви хочете використовувати з вашого пайплайну. Наприклад, ми хочемо працювати тільки з ECR Registry, тому наша роль буде дозволяти працювати тільки з ECR, і також ми в рамках assume, тобто IAM-роль можна асюмити, тому ми можемо вказати, що асюмити буде тільки GitLab Identity, і більше ніхто. І залишиться тільки налаштувати наш GitLab CI YAML pipeline, вказати, що ми будемо використовувати таку роль ARN і визивати там команду AWS STS getToken, вказавши нашу роль, і ми з цієї STS процедури отримуємо динамічний Secret Access Key і Session Token. Йдемо далі. GitLab для того, щоб виконувати ваші інструкції, повинен мати якісь комп'ютінг ресурси. Для того він використовує таку концепцію, як ранери, яка сам по собі є аплікейшеном, яка виконує роль агента, отримує команди від GitLab серверу для того, щоб використати той чи інший екзекютор. Це може бути Docker екзекютор, це може бути Shell екзекютор, може бути екзекютор типу віртуальна машина тощо. І використовуючи ці ранери, ми виконуємо ті активності, які нам потрібні. Запуск тестів, або білд якихось пакетів, або докер-файл. Далі ці ранери вони можуть хоститись на самому GitLab. Це дуже підходить для невеличких команд, невеличких проєктів, де ми щось збираємо або запускаємо пайплайни не дуже часто. Тому що ці ранери вони коштують грошей, а саме ви купляєте якийсь комп'ютінг тайм. Тобто вам, наприклад, дається 10 тисяч хвилин на місяць, і всі ці 10 тисяч хвилин на місяць вони віддаються там вашому проєкту, вашому аккаунту, а в вашому аккаунті може бути там 100 репозиторіїв і там 500 пайплайнів. Тому оці 10 тисяч хвилин, тим паче, якщо наші пайплайни налаштовані неефективно, тобто ми не використовуємо там кешування, паралелізацію, build time як метрика дуже висока, тому ці computing time ресурси дуже швидко можуть закінчитися. І для того, щоб вирішити цю проблему, ми можемо використовувати якісь наші власні кастомні ранери, які ми можемо деплоїти, наприклад, як Docker екзекютор на якомусь сервері. Тобто піднімаємо там Docker, ми піднімаємо там GitLab Runner і вказуємо, що це буде у нас там Docker екзекютор, і він динамічно зможе нам піднімати якийсь там фліт. Тобто не один якийсь ранер, а піднімати ранер під безпосередньо джобу. Тобто динамічне виділення ресурсів, але тільки з нашої сторони. І ми вже не будемо платити GitLab ніякі гроші. Тільки за те, щоб покрити роботу наших там серверів, на яких наші власні ранери будуть запускатись. Далі ми можемо робити автоскейлінг за допомогою Elastic Compute сервісу. Тобто так само там налаштовується агент, потім ми налаштовуємо там автоскейлінг групу, обираємо AMI, інтегруємо в цей AMI GitLab Runner як сервіс, і потім реєструємо оці ранери на нашому сервері GitLabівському. І потім, коли ми будемо вказувати правильний тег в налаштуванні нашої джоби, то у нас буде під кожний новий ран виділятися там якийсь там новий ранер на цій EC2 інстанс.
От також ми можемо робити автоскейлінг ще на Fargate, тобто у нас буде на ECS кластері запускатися таска, в рамках цієї таски буде запускатися контейнер, і в рамках цього контейнера у нас буде якраз таки запускатись той базовий імідж, який вказаний у нас в конфігурації безпосередньо джоби. І ця джоба буде запускатись на тасці. Потім джоба закінчилась, таска закінчила свою роботу, і якби сервіс відпочиває до наступного запуску пайплайну, і буде також автоматично виділятися новий ранер під нову джобу. Тут ми можемо з вами побачити архітектурне рішення, яке допоможе нам отримати динамічний фліт-ранери, використовуючи AWS Fargate. Для цього ми підіймаємо EC2 Instance, на якому ми ставимо GitLab Runner і налаштовуємо так званий Fargate Driver, для того, щоб він нам генерував приватні та публічні ключі, і потім при старті контейнерів на AWS Fargate він інжектив ці ключі, і потім з цими ключами ми могли якраз таки робити процедуру гід-клонування і безпосередньо комунікувати з нашим GitLab сервером. Тут ми можемо з вами побачити якраз таки екземпл нашого пайплайну для Continuous Integration, де у нас буде два репозиторії і, відповідно, два основних пайплайна. Для першого репозиторія, який у нас називається Application, що ми можемо тут побачити? У нас налаштована OADC інтеграція, для того, щоб ми не працювали з статичними AWS-креденшалами, а працювали тільки через STS. Ми бачимо, що у нас є інтеграція з SonarQube, тобто перша джоба в рамках нашого пайплайну це Stage Test. В рамках Stage Test ми будемо запускати, наприклад, SonarQube аналіз. Він буде генерувати нам якийсь репорт, і ми потім будемо відправляти його на відповідний SonarQube Project. Далі ми збираємо наш Docker Image, підключаємо кеш, якщо він нам потрібен, інтегруємось з Elastic Container Registry, робимо Docker Login. Креденшали для цього ECR ми також отримуємо шляхом AWS STS і інтеграції з OADC. І також при Docker Build процедурі ми вказуємо, що ми хочемо кеш from, і ми будемо використовувати кеш з якогось там latest іміджу, який у нас лежить на ECR. Також при Docker Build процедурі у нас можуть бути якісь там NPM dependency, які ми хочемо встановлювати, і ми так само можемо їх підключати з нашого GitLab, тобто використовувати GitLab як package registry і завантажувати там свіжі версії пакетів, якщо нам потрібно. Якщо версія пакету не оновилась, то вона вже буде у нас у Docker іміджі у базовому, тому що ми якраз таки використовуючи кеш, ми підключаємо також всі леєри, які є в цьому іміджі. Другий репозиторій, який можемо тут побачити, це package репозиторій, в якому ми можемо збирати якийсь там npm-пакет. Як ми бачимо, ми паблішимо якраз таки в той самий GitLab репозиторій, який використовує в нас application репозиторій і pipeline. Також ми тут працюємо з npm кешем, який у нас може збиратися під час першої джоби тест. Тобто для цього треба робити npm build, потім npm CI і запуск якихось там тестів, і потім цей кеш перекочує у нас якраз таки на нашу наступну стейджу. Так само ми можемо в рамках теста ще робити процедуру аналізу коду, використовуючи інструмент SonarQube, і так само відправляти його у відповідний вже проект з ім'ям package, наприклад. Тобто таким чином у нас структура нашого пайплайну вона буде у нас ефективною, тобто у нас буде максимально все, наскільки можливо, захищено, тобто ми не використовуємо статичні креденшали, ми не використовуємо постійну зборку з нуля, намагаємося закешувати все, що ми можемо, і так само працюємо секюрно з ECR Registry і працюємо з GitLab як з Package Registry. Як ми могли побачити, при налаштуванні будь-якого пайплайну, при старті будь-якого проєкту, ми повинні
використовувати деякі техніки, які вже або присутні у GitLab як інструмент, або ми можемо використовувати інструмент зі сторони. Ми повинні робити наші пайплайни швидкими, ми повинні робити наші пайплайни без використання статичних креденшалів для доступу к тим чи іншим ресурсам. Для цього ми можемо, наприклад, використовувати OIDC-інтеграцію. І також ми можемо використовувати вже інтегровані в GitLab такі інструменти, як Package Registry, для того, щоб зберігати там, наприклад, NPM-пакети, якщо вони в нашому проєкті присутні. Якщо вам сподобалось, то поставте свій лайк, підписуйтесь на цей канал, а в нашому наступному відео ми вже зробимо живий екземпл налаштування Continuous Integration і Continuous Delivery для типового проєкту. Дуже дякую.